День українські військові дають відсіч російським окупантам. Про ситуацію на фронті від команди «Фактів» СТВ та «Вікон СТБ». Вітаю вас. Росія протягом дня веде масований обстріл України ракетами. Причому цього разу атаки були не з моря, а з глибини Росії. Двічі за день окупанти обстріляли Полтавщину. Зранку було потрапляння, на щастя, без жертв. По обіді ППО збило ракету. Атакували росіяни ракетами і Сумщину. Прикордонники встигли сховатися в укриття. Під час одного із заходів ворожа авіація відкрила вогонь по власній російській території. У Вознесенському районі на Миколаївщині теж пролунало 4 вибухи. Сталася атака і на Одесу. Про наслідки поки не повідомляють. На фронті, захищаючи Україну, загинув наш колега, журналіст Максим Мединський. Він воював у 2014-му на Сході, а після повномасштабного вторгнення Росією без вагань знову став до зброї. Мединський працював в інтернет-виданнях. Родом із Болграда Одеської області. Батько – військовий журналіст, мати за освітою – вчителька, теж служила у війську. Сам Максим був лейтенантом Збройних сил. Десантником мріяв стати з дитинства. Ще в 2016 році він писав, що ніколи не боявся втратити своє життя. Боявся лише втратити його якось по-дурному. Обіцяв повернутися на передову, якщо почнуться активні бойові дії. І стримав своє слово. Казав, а як же інакше? Хто повинен це робити? Завжди є що втрачати, але потрібно захищати своє. У березні Максиму Мединському виповнилося 33 роки. Без батька лишилася 3-річна дівчинка. В окупованих містах Росія готує попід до обєсія свято перемоги над здоровим глуздом. Людей заганяють назад у Радянський Союз. Грабують садочки, школи, підприємства. Що зараз відбувається в Маріуполі та Мелітополі, знають журналісти фактів. Окупований Мелітополь, ставленики Росії навсю запустили свою пропаганду серед містян. Мовляв, після приходу освободителей нарешті місто ожило і запрацювало. Працюють дитячі садики, працюють школи, убираємо міст, причесуємо. Насправді картинка викривлена, каже справжній мер Мелітополя. Садочки в місті і районі буквально грабують. Вони розкрадають навіть дитячі садочки, вони розкрадають масово магазини, бізнес, будівлі, домівки, квартири. Це носить сьогодні масово. Свій характер. Сьогодні вони вже грабують цілі заводи, вирізають станки, вирізають обладнання спеціалізоване на заводах. А ще тут натирають радянські символи і готуються проводити безсмертний полк. На всіх зданиях, де у нас були от ордена Победи, які українська влада декомунізувала, позбивали, посрізали, поунічтожали, ми все вже встановили. Георгіївські ленточки на нашу арку Победи наклеїли. Та водночас жодна молода людина на камеру цього не каже, навіть для пропагандистських каналів. І от чому. Навіть ті, хто мали проросійські наміри, коли бачать, куди тащать їх ці освободітелі, то вони вже не хочуть Росії, тому що вони їх тащать навіть не в Росію, а в Радянський Союз. А в Радянський Союз ніхто не хоче, всі хочуть в європейську цінності. У Маріуполі для росіян ситуація складніша. Розтрощене рашистами місто складно видати за цвітущий город. Почали зі зміни вказівника. Офіційно і на публіку Росія заявила, що на 9 травня тут побєдобєсія не буде. Але це, як завжди, брехня. Тут уже розбирають завали і змушують це робити самих містян, а оплата – їжа. У місті масово роздають георгіївські стрічки. Відновили пам'ятник комсомольцям та комуністам. Свято готують руками голодних маріупольців. Це легко дається, коли до цього люди 2 місяці сиділи в підвалах. Треба поставити себе на місце людини, яка там 2 місяці по холоду, без їжі, в день. Пройшли якісь люди, які тобі з підвалу достали, сказали, ок, тепер безпечно. Дали тобі їжі, дали тобі води. І що буде відчувати людина? Ну так, здебільше. Ну, звісно, що вона буде відчувати полегшення, покращення. Навіщо влаштовувати побєдобєсія в розграбованих містах, чітко пояснюють історики. Росія не може вигадати нічого нового, хапається за радянську ідеологію, бо іншої не створила. У них ще й убога фантазія, у них немає повноцінної ідеології. Ви ж подивіться, палаци Путіна чи там Медведєва, так? А з іншого боку, наркоманія, зубожіння і алкоголізм. Цей імперський синдром спрацьовує, вони хапаються за цю неправильно потрактовану бабушку з червоним прапором. Окупантам не спадає на думку, що не можна повернути українців, які бачили світ і знають кілька мов, у Радянський Союз. Оксана Михайлова, Ольга Читайло, Факти, СІТВ, єдині новини.
Група 1 грудня закликала світ врятувати людей з Маріуполя і з Азовсталі. Українські науковці, правозахисники, колишні дисиденти, які пережили тоталітарну систему, написали звернення до президентів Туреччини, Франції, канцлера Німеччини та Федеральної ради Швейцарії. Понад 70 діб, військові та цивільні, ховаються в укриттях заводу «Азовсталь». Без води, їжі та ліків, йдеться у листі. Наші захисники не можуть поповнити запаси зброї. Їх бомбардують з повітря, моря, суходолу. Бої не припиняються ні на годину. Група 1 грудня закликала названі країни виступити третьою стороною в процедурі екстракції – вивести заблокованих людей на вільну територію. Привласнив гуманітарну допомогу на 500 000 гривень. Столичні правоохоронці викрили шихрая, який видавав себе за волонтера. Чоловік у телеграм-каналі розмістив оголошення про надання послуг з перевезення гуманітарних вантажів. Та під час виконання замовлення привласнив 40 бронежилетів, 15 рацій, дитячі товари та ліки, які волонтери закупили для військовослужбовців Збройних сил України. Крім того, отримавши замовлення, фігурант неодноразово просив перерахувати додаткові гроші за доставку. Після передоплати припиняв зв'язок із замовником. Таким чином правопорушник ошукав 4 громадян на загальну суму 500 000 гривень. У квартирі затриманого слідчі вилучили мобільні телефони, банківські картки та нове військове спорядження. Фігуранту було повідомлено про підозру у скоєнні шахрайства. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Захід сумнівається, що Росія готова застосувати ядерну зброю у війні з Україною. Про це пише видання Financial Times з посиланням на низку чиновників у ЄС та Сполучених Штатах. Високопосадовці та військові аналітики в урядах вважають, що у Кремлі дійшли висновку про надто високу ціну через використання будь-якого виду такого озброєння. Зокрема, і тактичної ядерної зброї, яка має обмежений потенціал. Західні розвідки поки що не бачать ознак переміщення чи розгортання ядерних боєголовок на території Федерації. Тому в ЄС та США суттєво збільшили військову допомогу Україні. Однак повністю відкидати таку можливість не варто. Зважитися на відчайдушний крок Путіна можуть змусити суттєві невдачі російської армії. Зараз всі російські сили зосереджені на Донбасі, і вони не готові до ще більшої ескалації, а тим паче конфлікту з НАТО в разі застосування ядерної зброї. Сполучені Штати можуть здійснити військове втручання в разі, якщо Росія вирішить застосувати тактичний ядерний боєзаряд проти цивільного населення в Україні. Кіберзлочинці масово розсилають українцям листи з інформацією про хімічну атаку. Насправді ж так вони намагаються викрасти особисті дані громадян, повідомляє Держспецзв'язку. Листи містять посилання. Після їх відкриття в комп'ютер потрапляє шкідлива програма, яка щитує особисті дані. Інформацію з криптовалютних гаманців, менеджерів паролів, месенджерів, ігрових програм. Також зв'язківці попереджають, що напередодні 9 травня може бути посилення кібератак. Тож варто змінити пароль у всіх важливих сервісах на смартфоні, в месенджерах, на пошті. Не відкривайте повідомлень від незнайомців. Атака може бути як на приватних користувачів, так і на урядові сайти і служби. Рада безпеки ООН нарешті зробила першу офіційну заяву з приводу російської війни в Україні через понад 2 місяці після повномасштабного вторгнення росіян. На наступний день після початку війни 25 лютого Радбез намагалася ухвалити заяву із засудженням агресії Росії проти України. Але Росія тоді вчергове зловживала своїм правом вето. Нинішній документ вкрай нейтральний. У ньому висловлено традиційне глибоке занепокоєння та міститься нагадування, що всі держави взяли на себе зобов'язання вирішувати свої суперечки мирними засобами. Війна жодного разу не названа війною. Автори, представники Норвегії та Мексики, використовують лише слова «конфлікт» і «вторгнення». І це попри те, що резолюцією Генасамблеї ООН від 1974 року війна визначається фактом нападу однієї держави на іншу, а не офіційним оголошенням війни. Важливо, що Генеральний секретар ООН повністю підтримує намагання Ради безпеки знайти мирний шлях припинення війни в Україні. Сім'я Об'єднаних Націй, міжнародні партнери вдаються до героїчних зусиль у підтримці українського народу. Українські випускники зможуть скласти національний мультимедійний тест щонайменше в 15 країнах, повідомили фактами СІТВ в Міністерстві освіти.
Перемовини з іншими країнами тривають. Через війну за кордоном нині перебувають десятки чи навіть сотні тисяч випускників. Школярі переймаються, що не зможуть вчитися в українських вишах, адже й досі не отримали чітких роз'яснень, як складати національний мультимедійний тест в тих країнах, куди евакуювалися. Факти СІТІВІ з'ясували усі подробиці. Катерина – 11-класниця. Разом з рідними евакуювалися з Києва до невеличкого містечка Кіларні в Ірландії. Ходить до тамтешньої школи в українській, продовжує вчитися дистанційно та ще й готується до національного мультипредметного тесту. Це спрощена версія ЗНО, запроваджена цьогоріч. Без нього вступити до вишу не зможе. І хоча вже травень, на сайті Міносвіти й досі, каже, немає роз'яснень, де, коли і як за кордоном скласти український тест. Я збиралася вступати в Києво-Майданську академію на факультет маркетингу. І для мене було найважливішим це отримати український диплом та українські навчання. І зараз є певні труднощі. По всьому світу наших евакуйованих випускників десятки тисяч, кажуть Міносвіти. Точної цифри поки й самі не знають. Батьки стривожені, посольства і консульства роз'яснень щодо складання НМТ поки не дають. Повертатися в Україну небезпечно. Якщо питання не вирішиться найближчим часом, доведеться вступати до іноземних вишів або йти працювати на економіку інших країн. Це діти золоті медалісти, це дуже талановита і інтелектуальна молодь, яка дуже буде потрібна Україні в майбутньому. Якщо Україна зараз не організує здачу НМТ для дітей, які були вимушені виїхати за кордон не по своїй волі, то Україна просто їх втратить. У Міністерстві освіти обіцяють, випускники матимуть можливість класти НМТ за кордоном. Про це вже домовлено з майже півтора десятками країн. Переговори, зрештою, тривають. Для цих випускників буде можливість складати національний мультипредметний тест в європейських країнах і в країнах Європейського Союзу, і в Республіці Молдова. Наразі українська сторона проводить відповідні перемовини. Тестування проводитимуть не тільки у столицях. Щоб визначитися з локацією, починаючи з 11-12 травня, випускники мають вказати місце перебування на власних сторінках Українського центру оцінювання якості освіти. Де саме складатимуть тест, повідомлять за тиждень до нього. А от у Канаді, США чи Австралії організувати тестування не вдасться через різницю в часі. Тест буде проводитися онлайн, тобто на платформі. Діти будуть за комп'ютерами виконувати завдання, і ці завдання будуть... їхні відповіді будуть передаватися і потім перевірятися на платформі. Але справді його не можна буде пройти вдома, тому що інакше не буде можливості з'ясувати, хто саме проводив цей тест. Тобто дітям треба буде приїхати в визначене місце. Цьогоріч для складення тестів зареєструвалося 405 тисяч людей. Діти, які опинились на тимчасово окупованих територіях в Білорусі або ж Силоміць, вивезені до Російської Федерації, скласти тест не зможуть, бо організувати там тестування неможливо. В Міносвіти кажуть, буде три сесії тестів у липні, серпні і вересні, щоб ті діти, яким вдасться виїхати на підконтрольну Україні територію або до дружніх іноземних країн, мали можливість пізніше скласти НМТ. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, Факти СІТІВІ, єдині новини. У Берліні дозволили вшанування Дня перемоги з прапором України лише протягом однієї години. Таке рішення прийняла місцева поліція, повідомляють українські активісти у Берліні. Посол України уже висловив своє обурення цим рішенням. Заборонити українську символіку на 8-9 травня – це ляпас Україні та її народу, продовжив посол. Мельник закликав мера Берліна Франциску Гріфі негайно скасувати це сумнівне рішення. Росіянам так само дозволили акції до Дня перемоги з їхньою символікою і теж з обмеженням годину. Тобто німці поставили на один щабель вагів Україну та країну-агресора. У столиці заборонено публічне носіння українського прапора, як і російського, під яким день і ніч здійснюються найгірші воєнні злочини проти мирного українського населення та десятків тисяч українців, жінок і дітей, холоднокровно убитих. Це величезний скандал. Це не лише свідчить про відсутність такту, але й про катастрофічне політичне рішення. Мер Києва Віталій Кличко наголосив, що загроза обстрілів і провокацій у Києві залишається високою, але після 9 травня жителі, котрі виїхали, можуть поступово повертатися. Про це він заявив в ефірі Радіо НВ. Також він зауважив, що досі є велика кількість замінувань у передмісті, у лісопаркових зонах, тому ці території особливо небезпечні. Гарантувати повну безпеку влада не береться, але потроху можна буде повертатися. Кличко сподівається, що у ці дні минуть без обстрілів окупантів і пані
паніки серед населення. Але виключати провокації з боку ворога не варто. 8 і 9 травня на території Києва заборонили проведення будь-яких масових заходів. Крім того, військові та правоохоронці забезпечать посилене патрулювання. На сьогодні у Києві трохи більше 2 мільйонів людей, тоді як до війни було 3,5. Такі новини на цю мить. Більше за 15 хвилин. Марафон триває.